Сьогодні я знову підготував випуск своїх мультфільмів з веселими моментами. Думаю, вам сподобається. А ви вже тут? Всім привіт, з вами я, Деніс Френді. Коротше, я знову для вас зробив відеокліп, в якому знову буде мультики, плюс музика і вирізка моментів з моїх відео. Можливо, хтось чекав цього відео, а можливо і не чекав. Я вже казав, що я не мав цими днями як знімати, тому що в мене ремонт. Я так, аби так, щоб мій канал був активний, викладаю то, що можу. Тому виходять кліпи. Я думав, як мені поміняти, аби не виходили і мультики, і музика для Ютуба, а щось трохи інше. І вийшло те, що я вирішив це все поєднати, разом майже зробити. А, це вже скінчилося. Ну, то, що немає музики для Ютуба. А так, то є мультики і моменти з моїх відео. Тому виходять кліпи. Ну що ж, і як ви зрозуміли, в сьогоднішньому відео я також підготував кліп. Тому я надіюся, ви мене підтримаєте і оціните мій відеокліп. Тому приємного перегляду. Ну що ж, підходить моє відео кінцю, поставте відео лайк і підписуйтеся на канал. І скоро вийде нове відео. І скоро вийде новий формат, який ви всі так довго чекали. Ну якщо розказати вам про свої плани, коли все-таки має вийти той новий формат. Коротше, має вийти нові відео, новий формат у серпні. Я так планую, що липень трохи з цим, так як мені не особо так і виходить, але теж буде виходити новий формат, я так теж планую. Але найбільше чекайте його на серпень, так. Тому, думаю, на серпень найбільше буде.
новий формат відео. Так що в наступному місяці. Ну що ж, підходить моє відео кінцю, а зараз вам оцей хлопець скаже, що робити вам далі. Відеокліп. Це обов'язково. А з вами був Лексон Денис Френдлі. Пока! Пока. А з вами був, як завжди, Денис Френдлі. Пока! А мені зараз напишуть, що я плагіачу цього хлопця. Ну тоді, просто пока!